Вітаю! Новини в прямому ефірі 51-го. В студії для вас працює Оксана Ващенко. У Дніпрі для затримання групи крадіїв-іноземців поліцейські застосували вогнепальну зброю, повідомляє офіційний сайт Національної поліції у Дніпропетровській області. Під час переслідування порушники чинили опір правоохоронцям. Водій автомобіля здійснив наїзд на одного з патрульних. Ще один поліцейський отримав тілесні ушкодження під час затримання. Автомобіль підозрюваних поліцейські помітили на вулиці Байкальській, що у Дніпрі. На вимоги патрульних зупинитися водій не реагував і продовжував рух. Щоб затримати злодія, поліцейські застосували вогнепальну зброю. В результаті автомобіль з пошкодженими колесами вдалося зупинити, а втікачів затримати. За оперативною інформацією, двоє громадян Грузії прибули на територію України для ведення злочинної діяльності та можуть бути причетні до серії майнових злочинів – розбоїв, грабежів та квартирних крадіжок, скоєних на території Дніпропетровської області та України, повідомляє сайт обласного управління Нацполіції. Затримані були доставлені до індустріального відділення поліції Дніпра. Їм загрожує кримінальна відповідальність за опір працівникам поліції. На поточний момент за рішенням суду затриманим обрана міра запобіжного заходу у виді арешту строком на 60 діб. До служби порятунку надійшло повідомлення, що у лісосмузі селища Новоолексіївка виявлено застарілу фугасну авіаційну бомбу вагою 50 кілограмів. Піротехніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення обстежили територію та знайшли три одиниці боєприпасів. Шляхом контрольованого підриву вибухонебезпечні предмети були знешкоджені, повідомляють у службі з надзвичайних ситуацій. В озеро Куряче продовжують стікати каналізаційні стоки. Нагадаємо, 22 жовтня в районі Донецького шосе сталася аварія каналізаційного колектора. Це, за словами головного інженера комунального підприємства «Дніпроводоканал» Юрія Рескаленка, призвело до стоку каналізації через ливневі колектори в озеро Куряче. Він пообіцяв ліквідувати аварію за 1-2 дні та запевнив, викиди в озеро припиняться. Чому наслідки аварії і досі не ліквідували, дізнавалися наші журналісти. Каналізаційні води в озеро Куряче почали стікати ще 22 жовтня, розповідає місцевий мешканець Геннадій Березовський. 8 листопада напір зменшився, але, говорить, відходи продовжують потрапляти в озеро. Все одно продовжується. Смердить. Якісь нечистоти витікають з труби. Раки мертві валяються на березі. Бо ж раки в брудній воді жити не можуть. Головний інженер комунального підприємства «Дніпроводоканал» 7 листопада пообіцяв ліквідувати наслідки аварії за 1-2 дні. Каналізаційний колектор був забит залізобетонними глибами. Які наші бригади не змогли фізично вивести звідти через отвір колодязя. Розмір цих глиб більший за підйом каналізаційного колодязя. При цьому пропускна здатність колектора різко зменшилася. І частина стоків, яку він не зміг прийняти, потрапляла на дорогу. Потрапляли в якісь ливневі колектори. І в озеро Куряче теж могло потрапити. На сьогоднішній день ремонтні роботи у стадії завершення. Колодязь відремонтовано. Очистили цю ділянку трубопровіда. Комісія обстежує все озеро Куряче. 1-2 дні. Взагалі ми планували сьогодні завершити всі роботи. Підготовчі роботи всі виконані і ремонт основного пошкодження вже виконаний. Ще роботи будуть проводитися. Але колектор вже буде працювати в нормальному експлуатаційному режимі. І подальші викиди виключено. Станом на 14 годину 9 листопада по вулиці Миколи Міхновського, де сталася аварія каналізаційного колектора, ремонтна бригада Дніпроводоканалу знаходиться на місці, але ремонтні роботи не проводять. Поспілкуватися з робітниками комунального підприємства нам не вдалося. Як ремонт триває? Ми просто, я просто водитель. Зараз начальство не маніпує, я відчуваю. А хто з ремонтників? Там все саме. Виключіть, пане ремонтнику, а вийдіть до нас, будь ласка. Аби з'ясувати, чому наслідки аварії каналізаційного колектора досі не ліквідовано, ми звернулися до комунального підприємства «Дніпроводоканал», надіслали журналістський запит. На відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини 51-го.
З 12 по 16 листопада на 4 вулицях Дніпра за окремими адресами буде вимкнено газопостачання. Підприємство «Дніпрогаз» проводитиме роботи зі встановлення газових лічильників. Під час виконання робіт газопостачання у будинках буде припинено. Адреси, за якими проводитимуться роботи, ви можете бачити на ваших екранах. Відновлення газопостачання підприємство здійснить тільки за відсутності технічних порушень у роботі газового обладнання та вентиляційних каналів. Також обов'язковою умовою відновлення газопостачання є присутність споживачів у кожній квартирі, повідомляють на підприємстві «Дніпрогаз». На цей час всі новини. Дякую за увагу.